Прискіпської доби. Найбільшою фортецею в Європі, площею більше 5 тисяч гектарів. Уявіть собі лише пам'ятка більша в 5 разів від Вавилону. На території городища могли б розміститись такі обласні центри, як Луцьк, Івано-Франківськ, Тернопіль, Рівне, Ужгород. Площа Львівського городища перевищує площу князівства Монако 25 разів. І на території фортеці могло б вміститись 111 міст таких держав, як Ватикан. Але не лише у масштабності унікальність даної пам'ятки, а також в інформативності. Під час розкопок археологами знайдено залишки унікальних будівель, жартовників, храмів, рештки жителів, різноманітні господарські споруди. Тут навіть зафіксовано планування вулиць. У багатьох похованнях, а також на поселеннях зафіксовано, знайдено археологами чимало античних артефактів. Серед унікальних знахідок останніх років – це золоті бляшки, нашивки на одяг, бронзовий казан, золотий перстень, печатка, рогове блюдо, феноменальні шкіряні пояси, оздоблені виробами з бронзи, жіноча золота діадема. Це знахідки останніх років. Останніх трьох років, повірте, вони не мають аналогів ні в Європі, ні в світі. Тобто вони виставляються зараз після реставрації в провідних музеях України, в перспективі Європи. Люди цікавляться цими знахідками, і це є важливим здобутком. Більське городище розташоване на межі трьох областей – Полтавської, Харківської та Сумської. Це сприяє налагодженню зв'язків, взаєморозвитку туристичної інфраструктури та тісній співпраці суміжних регіонів. Така транспортна розв'язка є досить зручною і перспективною у контексті планування різноманітних екскурсійних турів та маршрутів із подальшим залученням значної кількості туристів. До того ж, зовсім поряд знаходяться на відстані 20-30 кілометрів відомі музеї в Пархомівці та Опішні, пам'ятки археології національного значення, Глинське городище, Майдан, розрита могила, Майдан, Великий Скоробір.